Колективне донорство. Цілі колективи підприємств по всій Україні долучаються до здачі крові. Для цього до них просто на робочі місця приїжджають мобільні бригади медиків і провозять все необхідне. Це швидко та зручно, а головне, вкрай необхідно, адже донорської крові завжди не вистачає. Як працюють мобільні пункти для здачі крові в Чернівцях, розкаже наша кореспондентка Ольга Лучик. Галина у черзі охочих здати кров, робитиме це вперше. Її оглядає терапевт, вимірюють тиск і роблять тест. Всі показники у нормі. У мене дитина хворіє з дитинства. І коли потрібна кров, неодноразово. І я знаю, що така підтримка. І коли всі діти і в школі, і в лікарні підтримали, і здали кров неодноразово. Тому я знаю, що це така підтримка. І я зразу навіть не задумувалася і прийшла здати кров, допомогти нашим хлопцям. А от Людмила – досвідчений донор. Її чоловік з 2014 року на війні. Жінка, як ніхто, знає, наскільки важливо підтримувати воїнів. Не вагайтеся, не бійтеся, здавайте по можливості. Нічого тут страшного немає. Головне – підготуватися до цього правильно, підтримувати це все, і все буде добре. В коридорі Чернівецького ліцею чимала черга захоче здати кров. Тут же є час із смаколиками для донорів. Майже 50 людей вирішили підтримати акцію. На перерві вирішила прийти здати кров, оскільки хочу показати таким чином своїм дітям приклад, що це є надзвичайно важливо допомогти бійцям, які воюють за нашу незалежну Україну. Нині необхідно підтримати колективне донорство, переконана директорка ліцею Людмила Краміна. Її чоловік на фронті, то жінка також у черзі на здачу крові для бійців. Знаєте, кожен робить свою справу у тому місці, де він є. Якщо наші чоловіки зараз виборюють нашу незалежність, то це найменше, що ми можемо зробити – здати кров для того, щоб врятувати комусь життя. Вже більше 6 навчальних закладів чернівців доєдналися до колективного донорства. До акції можуть долучитися будь-які підприємства. І виїзна бригада центру крові приїде за адресою. Головна умова – у закладі має бути понад 40 охочих стати донором. Я скажу чесно, що ця ідея в мене була вже протягом багатьох останніх років. Практично всі заклади вже над цим працюють. І ми кожного тижня з управління освіти отримуємо певну кількість закладів, які готові і зібрали таку кількість бажаючих. І ми планово до них виїжджаємо. Стати донором може кожен від 18 років з вагою не менше 50 кілограмів і без будь-яких протипоказань для здачі крові. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».